Всім привіт! Сьогодні я буду встановлювати електронний датчик температури на свій мотоблок. Придбав його на OLX, коштує він недорого, 80 гривень всього. І ось така комплектація прийшла разом з ним. Провід наживлення і провід на сам датчик температури. З заводу тут вже встановлений подібний дисплей, але він показує вольтаж та ампераж. Але коли працюєш, трохи незручно, щоб побачити цифри, треба трохи присісти, щоб гарно було видно. Тому я вирішив зробити окремо панель приборів і зробити її трохи під нахилом. Взагалі в мене як надійний датчик це є розширювальний бачок. Я вам вже показував відео і розказував, що він ніколи не підведе, завжди покаже, що двигун доходить до кипіння. Але зимою не знаєш, скільки прикрити радіатор фартухом ось таким. І не хочеться, щоб він працював на холодну, тому вирішив поставити ось такий датчик. Не знаю, що це за двигун, що в ньому всередині. Маркировка, як бачите, 90-92, але він мені подобається. Він взагалі не гріється. Якщо я зубром 8 кінських сил працював годину десь фрезою, і він починає закипати, то цей двигун 10 кінських сил, я працював більше 2 годин, і він навіть не думав закипати. Так, ну і переходимо до панелі приборів. Як завжди, спинка зі стільця у мене ще залишилась, я не викинув. І вона мені підійшла. Дивіться, вирізав. Ось така панель буде приборів у мене. І тут вже присутній такий нахил, який мені і потрібен. Прибори будуть дивитися прямо на мене. З правої сторони я поставлю дисплей той, що я прикупив, буде показувати температуру, ну а з лівої сторони той, що йде з заводу. Підключив я вже прибори, взяв плюс та мінус з заводського, вирізався і підключив новенький прибор. Ось так воно виглядає. І масу зачистив, кину на корпус. Хтось мені писав у коментарях, що немає маси у мене на щитку, дивиться, коли я збирав мотоблока, я одразу зачистив. Панель готова, зараз я її встановлю і покажу вам, що з цього вийде. Дивіться, панель вже встановив і зараз залишиться підключити сам датчик. Я думаю, спершу я його спробую ставити в радіатор між ребрами. Подивимось, що воно покаже. Якщо не сподобається, то завжди є другий варіант. Буду переробляти. Ну, а поки хочу глянути, що вийде з цього. Встановив датчика, трохи примазав герметиком, ну, щоб менше його охолоджував вентилятор. І подивимось. Провід від датчика я завів у гофру. Ну, а далі у нас є штекер. І той штекер встановив плату. Дуже легко підключається. І ось так воно все виглядає. Як бачите, я вибрав таке місце, що оба дисплея приховані від дощу, від снігу. Ну і трохи не буде попадати на їх сонце і буде краще видно в сонячну погоду. Давайте зараз включу. Ось так вони показують температуру, яка є на вулиці. 5,3 градуси зараз. Ну і тут вольти і ампери. Датчик температури розрахований до 110 градусів. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, а зараз давайте я його заведу і подивимося, що воно покаже. Але спочатку переганю його на віз, щоб було краще видно. Так, і що ми маємо? Було 5 градусів, коли його завів, показало 3 градуса. Коли його трохи прогрів, показало 4 градуса. Я його заглушив, і температура почала рости. Як бачимо, 14, 15. Ну і так вона дійшла до 16 градусів. Тобто датчик бреше, місце вибрано неправильно, тому зараз буду переробляти. Так як датчик температури водостійкий, тому я його встановлю в сам радіатор.
Для цього мені потрібно переробити трохи кришку радіатора. Я все одно цим клапаном не користуюсь, бо є вже гіркий опит, тому зараз його буду знімати. Розібрав я кришку, це мені не потрібно. А цю частину трохи допрацюємо. Знайшов я стареньку люстру, отсюда я візьму трубку, де вже нарізана різьба і є гайки. Отакий вийшов результат, обмотав я хом-стрічкою і затягнув з обох сторін гайками. Через цю трубку буде встановлюватись датчик температури. Ось так я підготував. Провід датчика я обмотав ізолентою, вибачайте, що не синя, ну яка була. Ну і далі встановив гофру. І тут так розрахував, що цей датчик буде опускатись через радіатор, і він буде стояти над гільзою, там де і буде сама така точка температури. Добре, що він водостійкий, тому без проблем, я думаю, він буде працювати. Як бачимо, добре бере температуру, тому що встановлений над гільзою, тепер показники більш-менш вірні. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, пока!